Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Сказав Господь юдеям, які до Нього прийшли: «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що будуєте гроби пророків та прикрашаєте нагробки праведних і кажете: якби ми жили за батьків наших, ми не були б причетні з ними крови пророків. Ви таким чином самі признаєтеся, що ви є синами тих, які вбивали пророків. Доповнюйте мірку батьків ваших. Змії, гадюче кодло, як ви можете уникнути пекельного засуду? Тому-то посилаю до вас пророків, мудреців і книжників. Ви деяких з них уб'єте і розіпнете, а деяких бичуватимете у ваших синагогах і гонитимете у міста, з міста в місто, щоб таким чином упала на вас уся кров праведна, пролита на землі від крови праведного Авеля до крови Захарія, сина Верахія, якого ви вбили між святиною і жертовником. Істинно кажу вам, усе це впаде на цей рід. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе, скільки разів я хотів зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчат своїх під крила, але ви не дали. Ось дім лишиться вам порожній. Кажу бо вам, ви не побачите мене віднині, доки не скажете: благословенний той, що приходить в ім'я Господнє». В сьогоднішньому Євангелії Ісус знову апелює, тобто звертається з братнім напівненням до серця книжників і фарисеїв, до тих, які відігравали важливу роль в тогочасному суспільстві, на тих, котрих взорувалися люди, до котрих прислухалися, запитували думки, на котрих рівнялися і через котрих дуже часто, вдивляючись їхній приклад, часом поверталися сумними, тому що не могли йти таким шляхом, як вони. Сьогодні Ісус звертається до них з новим напівненням, неначе каже, запрошує їх статися відповідальними за всю історію. Дуже часто ми також з зітханням кажемо, як було б добре жити в часах Ісуса. Або часом, читаючи життя святих, або читаючи навіть пророчі книги, дивуємося, що так сучасники з ними обходилися, і десь в серці нам закрадається думка, щоб ми б такими не були. Власне, такими були і книжники, і фарисеї, які говорили про пророків, розповідали про їхню велич, про те, що зробили для народу, забуваючи тим самим, що їхні батьки причинилися до переслідування і гоніння тих, кого вони зараз вихваляють. Звісно, переглянули історію, зрозуміли її по-іншому, вже зі своєї точки зору, але далі не каються, неначе далі не зробили ревізію, або, як ми ще можемо сказати, не люстрували своєї власної історії, залишилися дітьми тих же самих, котрі колись не прислухалися до тих, кого Бог їм відсилав. Тому Ісус неначе цим самим вказує знову на себе. Тепер, каже, будете ви далі вбиваєте, переслідуєте, далі звинувачуєте, тобто далі не приймаєте того, що Бог, кого Бог вам посилає. Далі, тому що не дивитеся з вірою, не дивитеся милосердям і не дивитеся через справедливість. Дивитися через власну користь. І тому Ісус каже, поки не побачите і не будете говорити: благословенний, хто й приходить в ім'я Господнє, тобто той, кого відіслав Господь, до того часу не зможете увірувати в того, хто є Сином Божим і кого послав Господь. Господи Ісусе, розуміємо, що через віру у щоденному житті і ми маємо
з пильністю приглядатися, щоб не втратити можливості зустрітися з Тобою і з Тобою йти. Допоможи нам, Господи, вірно виконувати Твоє Слово, не змарнувати жодного із Твого Слова, із Твоєї благодаті, щоб і ми колись від Тебе не почули цього гіркого Слова, що і ми є лицемірами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.